реформування екстреної швидкої допомоги. Ви знаєте, що наступного року ця служба переходить на обласний рівень підпорядкування. Відповідно, в нас завдання надання оперативної медичної допомоги ще більш ускладнюється. Але і міська рада, і відділ галузевої охорони здоров'я зроблять все для того, щоб надання такої допомоги було максимально ефективним. Разом з тим, не слід забувати, що існує проблема недофінансування галузі медицини в цілому. Я вже озвучував ті цифри, які в нас є, як по галузі медицини, недофінансування практично 15-20% недофінансування контрактизації установи станції швидкої допомоги також майже 10%. Це всі проблеми, це ті всі проблеми, які відгукуються на здоров'я наших людей і на тому, наскільки своєчасно і якісно буде надаватися їм допомога, особливо в таких кризових моментах, на які я вже наголошував. Отже, фінальний акорд, фінальна акція відбудеться 2 числа, а 5 грудня в Українському домі в рамках проведення форуму «Тернопіль – місто розвитку гуманітарних думок» буде проведено нагородження кращих волонтерів за підсумками 2011-2012 року. І особливо буде увага надана якраз волонтерам, які проявили себе під час акції «Я хочу жити». Даний форум буде мати на меті все-таки активізація громади навколо тих соціальних питань, гуманітарних питань розвитку нашого міста. Обласного управління так виходить тепер? Хочу сказати, що на даний момент жодних нормативних документів, які б визначали порядок, механізм реформування, немає. Така у нас особливість держави, що десь в центрі, чим вони думають тим реформуванням, я не знаю. Тобто, рахуйте, вже майже грудень, з 1 січня це вже має бути реформована служба, відповідно, бюджет має відображати ці особливості переходу на обласний рівень. Фактично вже з'явилися контрольні цифри з державного бюджету, ми мусимо планувати бюджет на наступний рік, але я так розумію, що за умов відсутності нормативної бази ми не зможемо закласти ні в обласному бюджеті, ні в міському бюджеті цей момент передачі повноважень швидкої допомоги. Що стосується конкретно взятої реформування в області, то в вівторок відбулася нарада в головному управлінні охорони здоров'я, де обговорювалося питання, на базі чого, з яких закладів проводиться це реформування. Зараз вивчається це питання, тобто кінцевої думки ще немає, але я думаю, воно буде сформовано найближчим часом. Основна складність для нас – це в тому, що фактично місто втрачає деяку гнучкість в наданні визначеного виду допомоги. Але ми стоїмо на тих позиціях, що в кожній лікарні буде створена станція тимчасового базування швидкої допомоги, і кожна лікарня матиме, скажімо, механізм оперативного реагування на запит наших громадян. Для нас це важливо.